4 удари завдав ворог по центру селища Комишуваха Запорізького району. Це сталося 6 червня о 14:30. Внаслідок обстрілів були пошкоджені приватні будинки місцевих жителів. Про це Суспільному повідомив голова Комишувацької територіальної громади Юрій Карапетян. Агресор обстрілює приватний сектор, руйнує будинки. Незважаючи на те, що тут перебуває цивільне населення, нема ніяких ні військових, ні військових об'єктів, ні стратегічних об'єктів. Просто гатять по приватному сектору, руйнують приватні будинки, знищують наше населення, тероризують. Ми вже звикли, що їх дуже багато, десятки прильотів. Ну, вчора було лише 4 прильоти, і вони всі були зроблені тут по пустирю якось. Ну, по великому рахунку, лише в одне місце пошкоджили, бачимо, майже зруйнований будинок. І, можливо, наші воєнні трошки дали їм прикурити, тому обстріли закінчились. На одному із приватних будинків, де зруйнований дах, пошкоджені стіни й вибиті вікна. Вже сьогодні люди ремонтували паркан та ворота. Їм селищна рада надасть плівку на вікна та щільну тканину на дах, сказав Юрій Карапетян. За його словами, таку допомогу від місцевої влади можуть отримати всі власники уражених обстрілами домогосподарств.